Коронавірусні рекорди і кадрові перестановки в уряді – це головні теми. Цієї години триває. Ток-шоу сьогодні Олег Білецький, Олена Чебак. Вітаємо шановну аудиторію. Ну і раді вітати гостя цієї години. Це Олег Ляшко, лідер радикальної партії, український політик. Вечір добрий. Вітаю. Дякуємо, що сьогодні з нами, тому що, знаєте, тем накопичилось. Ми так пильно стежимо за всім, що відбувається. Ось ці кадрові ротації, ситуація з коронавірусом, все, що з цим пов'язано, можливо, якісь інші теми так само пригадаємо. Але почнімо з нашого інтерактивного опитування. Ми сьогодні звернулися до глядачів, до аудиторії з протилежного боку екрану і запитали їх, чи готові ви стати міністром та взяти на себе відповідальність. Красномовно, на екрані просто зараз 18% говорять так, 82% ні. Пане Олеже, якби така пропозиція раптом надійшла вам, що б сказали, яку відповідь для себе обрали? Так, ні? Звичайно, ні. Чому? Як я так, з ким працювати? Покажіть мені, з ким там працювати? От Рада сьогодні звільнила 5 міністрів. Хто пам'ятає їхні прізвища? Що це за люди? Що це за ноунейми? Що вони робили? Скільки вони працювали? Де результати їхньої роботи? Де звіт про їхню роботу? Їх швидко раз за раз вчора звільнили, сьогодні нових призначили. Кого нових призначили? Це ніхто. Це призначають абсолютно пустих людей. Тому що сьогодні фактично вся влада в країні зосереджена за відомою адресою на Банковій у відомому кабінеті. Тому усі ці перетрубації міністрів я взагалі не бачу ніякої потреби обговорювати. Бо вони не ставлять задачу змінити функціонал, покращити роботу і так далі. Усі ці кадрові призначення виключно для того, щоб відволікти увагу від падіння рейтингів влади. Від катастрофічної ситуації в країні. Ви ж подивіться, вони кожен квартал міняють міністрів. Тих міністрів на деякі яких посадах уже по 10 людей поміняли. Який толк від того, що їх міняють? Українцям краще жити стало? Ні. Вони щось добре для українців зробили? Ні. Вони, може, вирішили якісь проблеми країни? Ні. Так що ви людям голову дурите? Обіцяють, що зміниться насправді ситуація. Я пропоную зараз пригадати, як бувалося голосування, про яких саме міністрів іде мова, а потім продовжити нашу дискусію. Отже, ну, тож, якби ви не пригадали, то ніхто б і не знав. Ну, тепер, може, знатимуть. Пригадаємо. Верховна Рада України призначила нових очільників 4 міністерств. Відтак, депутатка Ірина Верещук зайняла посаду віце-прем'єр-міністра і міністра з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій замість Олексія Резнікова. Сам Резніков з уряду не пішов, він очолив міністерство оборони, ну і замість Андрія Тарана він тепер на цій посаді. Колишній очільник митниці Павло Рябікін став міністром з питань стратегічних галузей промисловості замість Олега Уруського. Ну а Юлія Свириденко, яка до цього працювала в офісі президента, очолила Міністерство економіки замість Любченка. Володимир Зеленський під час виступу в парламенті подякував екс-міністру оборони Андрію Тарану за його роботу і розповів, чого він чекає від новопризначеного міністра Резнікова. Сьогодні для міністра оборони України найважливіше бути в залі слави українських бійців, тобто користуватись серед них беззаперечною повагою і користуватись високим авторитетом. Зміцнювати обороноздатність нашої армії, нашого війська, забезпечувати, що важливо, забезпечувати гідні умови для наших захисників і захисниць України. Ну і отже, аудит, кадрові питання та налагодження співпраці з Генеральним штабом. Саме це є перші кроки Олексія Резнікова на посаді міністра оборони. Принаймні, він сам про це говорить. Почуємо, як. Будемо робити внутрішній аудит, юридичний. Всі судові справи, які є сьогодні, де у Міністерства оборони або Збройні сили є учасниками судових процесів, проаналізуємо, чому програють ці справи і так далі, так далі. Це зразу потягне за собою розуміння аудит цього майна, яке у Міністерстві оборони, наскільки воно ефективно використовується в інтересах Збройних сил України і сектору безпеки. Наступна історія – це кадрові питання. Я зустрінуся з кожним заступником міністра, з кожним керівником відповідного департаменту і інших служб, які є в віданні Міністерства оборони. А головна річ, яка буде зроблена, ми з паном Валерієм Федоровичем Залужним організуємо взаємодію між Генеральним штабом і Міністерством оборони. І будь-яка, скажімо так, існуюча сьогодні певна конкуренція, вона буде скасована. Це буде співпраця. І ще трохи інформації. Головні пріоритети на посаді міністра реінтеграції тимчасово окупованих територій озвучила Ірина Верещук. Давайте почуємо і її.
Моїм пріоритетом буде мобілізація фінансових зусиль наших міжнародних партнерів для підтримки відповідних проєктів по Донбасу та Криму. Друге – гуманітарна складова. Я глибоко переконана, що гуманітарна складова – це ключ до реінтеграції. У цьому наша м'яка сила. Третє – інформаційна політика. Нам потрібен більш якісний контент, більш продумані та збалансовані меседжі та наративи. Ми маємо навчитись дивитись очима наших людей, які живуть там. Ще один пріоритет – юридична та дипломатична робота. Це підтримка переговорів у трьохсторонній контактній групі. Також до кінця поточного року ми маємо створити спеціалізовану державну установу «Український національний центр розбудови миру» для збору доказової бази порушень прав, пов'язаних з тимчасовою окупацією і збройною агресією Російської Федерації. І нарешті, мій головний пріоритет – це наша молодь. Саме для них та з ними ми будемо повертати наш Крим та Донбас. Отже, щодо виконання цих пріоритетів, це добре питання відкрити зараз, бо ці люди просто не приступили до виконання обов'язків. Але ось ця декларація, стартова позиція, те, що ми зараз почули, як вам? Чи дійсно йдеться про те, що має йтися на кожній із цих посад? Нічого не було зроблено і, на превеликий жаль, не буде зроблено. Уже третій рік ця влада. Що вони зробили для реінтеграції Донбасу, для повернення миру, для повернення територій? Абсолютно нічого не зробили. Заборгованість перед армією мільярди, військовослужбовцям не виплачують зарплати, їхні сім'ї без будь-якої соціальної допомоги і соціального пакета. То про що ви говорите? Хто захистить країну, якщо не своя армія? Чого ви не фінансуєте свою армію? Чого ви фінансуєте прокурорів, суддів, депутатів, політичні партії? 2 мільярди гривень отримали фінансування політичні партії і не звітують за використання коштів платників податків. А військовослужбовці, які сидять на передовій, захищають країну, у них місяцями заборгованість по заробітній платі. Тому все, що це зараз розказується, це туфта, обман. Це єдине, що вони хочуть. Вони хочуть виключно залишитися при владі, не відповідати за свою корупцію і дбають про те, як зупинити падіння рейтингів. От для чого всі ці кадрові перетрубації. Згадайте уряд Гончарука. Хто пам'ятає цього Льоху самоката? Катався по Кабміну, з дитячого садика вийшов і на самокаті в Кабміні катався. Хто його пам'ятає? Ніхто. А 300 тисяч людей при його прем'єрстві цьому дебільному втратили роботу. Ну, 300... Те самокат запам'ятали. Так, да, самокат запам'ятали. А хто згадає тих 300 тисяч сімей, які залишились без роботи, з пустим холодильником? Батьки поїхали по Польщах десь заробляти. Льоха самокат на самокаті катається. А дитину чим годувати в селі і в місті? Своїх дітей вони нагодують. А хто нагодує дітей роботяг? Хто нагодує дітей селян? Тому те, що зараз відбувається, це чиста некомпетентність і профанація. І українці, мудрий український народ це бачить. Подивіться соціологію. Кміса, Разумкова, Рейтина. Що говорять люди? 90% громадян України при цій владі стали жити гірше. Коли в людей спитали, які, на вашу думку, причини, чому ви стали жити гірше, що відповіли українці? 44% стали жити гірше, тому що головна причина – це масштабна, махрова корупція нинішньої влади. І 33% українців вважають, що стали жити гірше, тому що країною керують некомпетентна влада. Люди, які не здатні приймати чесні, адекватні, професійні і компетентні рішення. Ітого, майже 80% українців, більшість людей, вважають, що вони живуть гірше у своїй країні через аморальних, некомпетентних ідіотів, корумпованих ідіотів, які керують сьогодні нашою країною. Ви зараз про корупцію згадали, це, до речі, окрема тема, тому що в контексті ось цих там відставок, призначень, те, що ми бачимо останні дні, питання корупції теж неабияк поставало. Зараз конкретно пояснимо, про що йдеться для аудиторії, і поговоримо про це. Отже, як хтось пам'ятає, я думаю, з наших глядачів, напередодні особливо насиченим виявився день для тепер уже колишнього міністра економіки Олексія Любченка. Окрім відставки, в нього ще й зробили обшуки. Фото вже з'явилися у мережі. Правоохоронці наскочили додому та на роботу. Сам він факт обшуків не підтвердив. Ну і екс-уряднику начебто закидають зловживання владою і махінації із податковими, коли із податками, з податковою, коли він очолював властиву податкову службу.
спецслужб України. Водночас у прес-службі інформацію про обшуки наразі не підтверджують. Ну і також силовики перевіряють кабінет голови податкової країни Євгена Оленікова, який очолив відомство вже після переходу Любченка на роботу до уряду. У Службі безпеки так само заявили, що під час слідчих дій вилучили документи, які підтверджують існування схеми ухилення від сплати податків. Через це бюджет України нібито недоотримав більш як мільярд. Більше двох, даруйте, мільярдів гривень. 2 мільярди, про це йдеться. Пане Олеже, ось є інформація. Залиште оце фото. Я прошу, покажіть оце фото на екран. Глядачі бачать. Так, да, хай ще бачать. Поставте фото, а то в сумках оті мільйони доларів. Зараз ось ця друга фотографія, вона знову з'явиться. Я думаю, хтось раптом не бачив. Мільйони пан Любченко. Доларів. Отакі мільйони доларів у сумках заносять у Верховну Раду. І кожен місяць платять депутатам від партії влади, від «Слуги народу». Десятки, сотні мільйонів доларів. Де вони беруть отими сумками? Вагонами возять величезні. Крадуть в українців. Оця історія, що так звані податкові скрутки на кілька мільярдів, це ж тільки вершина айсберга. А скільки крадуть на митниці, у податковій, на державних підприємствах. Пане Олеже, подивіться, а чому раніше будь ласка, не говорили про тиждень це? Тиждень тому відбулася приватизація в Києві. Бачите, оце, отакими сумками заносять кожен місяць депутатам від «Слуги народу». Де вони беруть ці гроші? Залазять у кишені до кожного українця і крадуть звідти гроші. Он вам свіжий приклад. Минулого тижня відбулася приватизація. Фонд держмайна розхвалився, розпіарився, що за 1,5 мільярда гривень продали завод «Більшовик» колишній, 36 гектарів землі у центрі Києва. Так фахівці порахували, там мінімум мільярд доларів украли. Відбулося, подивіться, розслідування «Української правди», англомовної газети «Київпост». Про що пишуть ці чесні професійні журналісти? Вони провели розслідування. І виявилось, що ця так звана чесна приватизація – це масштабний приклад корупції, корупційної приватизації нинішньої влади. Та ділянка, яка була продана за копійки, украли фактично в українців мільярд доларів. От вам відповідь на питання, де вони беруть кеш? Де вони беруть гроші для того, щоб заносити в парламент і корумпувати депутатів? Вони крадуть ці гроші в українців, замість того, щоб цей мільярд доларів від приватизації «Більшовика» пішов до державного бюджету на пенсії, на зарплати, на субсидії, на підтримання нужденних сімей, багатодітних, одиноких мам, пенсіонерів. Вони занесли у кабінети чиновницькі, а звідти роздають депутатам. Мільярд доларів тільки на одній корупційній приватизації «Більшовика». Скільки таких фактів? Сотні, тисячі по Україні. Ми нараз порахуйте, скільки крадуть. Десятками мільярдів доларів ця влада краде в українців, корумпує депутатів, корумпує чиновників. Корупція неймовірна сьогодні в країні, неймовірна. І оті сумки, подивіться в ті сумці, там мінімум 10 мільйонів доларів. Де він узяв ті 10 мільйонів доларів? Це в якогось чиновничка невеличкого, податківця, 10 мільйонів доларів. А вони такі сумки получають по 50 сумок кожний місяць вагонами, мільярдами доларів крадуть, на чому тільки можна. Ви щойно сказали про мільярд. Ми насправді от напередодні обговорювали експертну цю історію з «Більшовиком», ну з цим заводом, тобто тут у студії. І оця сума, вона теж викликала запитання. Ну бо експерти оцінюють по-різному, а чому мільярд? А чому не 2 за приватизацію? І не більше, і так далі. Тобто там питання, куди ці гроші можна залучити, це інше питання. А чому ця сума? Немає ніяких питань. Всі знають, які ринкові ціни. Угу. Подивіться, по чому земля в Києві. Подивіться, як розбудовується Київ. Фахівці, експерти порахували, що на великій корупційній приватизації «Більшовика» нинішня влада вкрала мінімум мільярд доларів. Це вкрали в українців. Це вкрали в пенсіонерів, це вкрали у військових і поклали собі в кишеню. І крадуть на всьому, крадуть 24 години на добу, ні секунди не зупиняючись. Навіть на кисні в лікарнях для коронавірусних хворих крадуть. Он, ви всі пам'ятаєте історію, коли у Чернігові, у Одесі людям немає кисню. Люди помирають через те, що їм немає кисню. Чому? Тому що був створений коронавірусний фонд. Що, де Верховна Рада передбачила десятки мільярдів гривень, у тому числі і на забезпечення киснем. Що зробила влада? Вони вивели гроші з коронавірусного фонду в дорожній фонд,
у дорожньому фонді вкрали через откати, вартість будівництва піднялася в рази, вони ці крадені гроші ховають в офшорах. Ми он бачили міжнародне розслідування, коли вищі посадові особи держави мають офшори, ховають там десятки, сотні мільйонів доларів і євро, не платять ні копійки податків до українського бюджету, тому вони всі ходять, розказують, що офшори хороші. Да, для них офшори хороші, бо вони ховають там вкрадені в українців гроші і не платять в Україні податки. А для українців офшори погані, тому що це вкрадені зарплати і пенсії кожної робочої людини в Україні. І тому вони на кислороді навіть крадуть, якими аморальними треба бути. В Одесі напівмертвих людей возять, шукають той кисень, той глоток повітря, щоб врятувати нещасну людину. А в цей час ці аморальні, корумповані ідіоти набивають свої кишені і свої офшори краденими грошима в українців. І тому ото, що проводять оті обшуки і вилучають такі величезні кошти, ви повинні розуміти, які масштаби корупції в Україні. Коли отакими сумками, отакі гори грошей, і кажуть, що бідна країна, і кажуть, що нам треба кредити Міжнародного валютного фонду, і кажуть, що ми не можемо прожити без цих кредитів. Ви кого за дураків тримаєте? Якщо нам треба гроші Міжнародного валютного фонду і кредити, то звідки оті сумки із сотнями мільйонів доларів? Ця країна не бідна. Ця країна пограбована. Цією країною керують корумпована влада і корумповані чиновники, які виключно дбають про власну кишеню, а не про порятунок хворих, не про дітей, крім своїх. Не про пенсіонерів, вони дбають виключно про свої сумки з доларами, про свої офшорні рахунки і про свої ненаситні, глибочезні, глибші, ніж Маріанська впадина кишені. Пане Олеже, дивіться, ось тут ви буде доречно згадати, ви сказали про те, що кисень крадуть, гинуть пацієнти. Давайте пригадаємо, що зараз в Україні дуже напружена ситуація. Вибачте, крадуть не кисень, крадуть гроші. Ми це тому почули. Що два роки пандемія в Україні, повинні були побудувати кисневі станції, забезпечити кожну лікарню кисень. Давайте пригадаємо, що вони ці гроші вкрали, і тепер люди в Україні помирають через те, що немає кисня. І сьогодні Україна перша в Європі, друга у світі по смертності від коронавірусу. Перед нами по смертності тільки Сполучені Штати і Росія. Ну, так у них чисельність людей. Населення яка. Тобто, якщо взяти перерахунку на чисельність населення, у нас просто катастрофа із кількістю померлих людей. І за кожною померлою людиною її можна було врятувати, їй можна було допомогти. Якби країною не керували аморальні, корумповані ідіоти, які навіть на кисні крадуть у хворих людей. Давайте про кисень зараз. В Україні дійсно розпал пандемії, пік захворюваності, і запевняє в цьому головний санітарний лікар Ігор Кузін. Протримається щонайменше ця ситуація до середини листопада. Давайте його почуємо. Ми очікуємо пікові навантаження на систему охорони здоров'я впродовж найближчих 2-3 тижнів з поступовим спаданням до середини грудня 2021 року. І у тому числі поліпшення ситуації саме в рамках першого кварталу 2022. Ну і додаткових 800 мільйонів гривень на кисневі станції дістануть українські лікарні. Відповідне рішення нині ухвалили парламентарі. За проголосували 336 нардепів. Документ, зокрема, передбачає зміни у бюджеті на поточний рік. Фінансуватимуться нові програми завдяки додатковим надходженням від податку на додану вартість із ввезених на терени України товарів. Отже, 800 мільйонів гривень на кисневі станції. Пане Олеже, чи не запізно і чи врятують ці гроші українці? Абсолютно правильно ви кажете. Чого вони сьогодні голосують? Хто верне 700 людей, які померли минулої доби? Хто верне 700 людей, які померли поза минулої доби? Скільки з цих людей померло через те, що їм не дали вчасно кисень? І вони тільки сьогодні приймають рішення про виділення коштів. Уявіть собі, скільки пройде часу, поки цей кисень дойде до лікарень. Поки буде побудовано ці кисневі станції, це ще місяці піде. Тож питання освоєння грошей, це ж не одразу відбувається. Звичайно, місяці, мінімум 3-4 місяці при найкращих розкладах. Скільки людей помре за цей час? Через те, що ті, хто сьогодні керують країною, не здатні передбачати, ухвалювати рішення наперед, прогнозуючи, аналізуючи. Ні для кого не було новиною, що в країні корона. Ні для кого не є новиною, що коронавірусні хворі потребують кисню. Чого ви їх не забезпечуєте?
побачили тоді, улітку не побудували ці станції, коли було зниження. Ви ж всі знали, що на осінь, на зиму буде зростання, пік захворюваності. Чому не підготувались? Тому що некомпетентні, тому що корумповані і тому що аморальні. Чия відповідальність? А тепер щодо цифр. От давайте порівняння. Да? Здається, 800 мільйонів гривень, наче й великі гроші на кисневі станції для всієї країни. Але це з якої сторони дивиться? На фінансування політичних партій, парламентських, 5 партій парламентських, за 2 роки витратили 2 мільярди гривень. У мене питання, чому на кисень для всієї країни 800 мільйонів, а на фінансування 5 парламентських партій 2 мільярди гривень? І вони не звітують. Для того, щоб використати ці 800 мільйонів гривень на побудову кисневих станцій, треба провести тендери, рахункова палата, НАБУ, будь-яка державна установа може провести контроль. 5 парламентських партій витратили 2 мільярди гривень платників податків за 2 роки, не прозвітували про жодну копійку, як вони використали ці гроші, куди вони їх діли, чи вкрали, чи не вкрали, і для чого в сьогоднішніх умовах, коли нестача кисню в лікарнях для хворих, чому з державного бюджету повинні трати 2 мільярди гривень, у бюджеті на наступний рік 1 мільярд гривень на фінансування 5 парламентських партій. Вони беруть взятки в конвертах, депутати від партії влади. Вони отримують сотні мільйонів доларів чорного корумпованого кеша. Ми ще повинні з державного бюджету і з коштів платників податків залазити у кишені до пенсіонерів, до багатодітних, до одиноких, щоб заплатити 5 парламентським партіям мільярди гривень, за використання яких вони не звітують. Я вважаю, що це аморально. Це ще раз демонструє, що ця влада корумпована і нечесна. І при чому, ви ж подивіться, які фарисеї, які ж вони безсовісні і аморальні. Вони раніше був обов'язок звітувати про використання коштів. Вони, прикриваючись тим, що в країні корона, карантин, на час дії карантину скасували обов'язковість фінансування партій. Звітування за фінансування. Звітування за використання фінансування. Для бізнесу скасували тільки на 2 місяці, тоді в минулому році. Уже з травня люди знову почали повністю звітувати за свою діяльність. Політичні партії не звітують по сьогоднішній день. Людина, яка продала на 3 копійки картоплю, цибулину чи літр молока, повинна в податку подати звіт. Скільки заробила, скільки заплатила податків. Не подасть звіт, ту нещасну бабусю чи дідуся посадять в тюрму. 5 парламентських дармоїдських партій використали 2 мільярди гривень, не прозвітували, і ніхто їх до тюрми не тягне. І вони прикриваються, розкрадають кошти платників податків, проїдають гроші українців, і вони прикриваються коронавірусом і карантином, щоб не звітувати. А чого ви не звільните тоді від звітності малий і середній бізнес? Хіба їм легше живеться? Ви навпаки їм створюєте драконівські умови. Податки вони збиралися голосувати на цьому тижні закон 5600 про підвищення податків. Будуть голосувати його наступного тижня. Це податкові терористи. Вони вбивають сьогодні при владі. Це фактично необільшовики. Булгаковські швондіри, які вбивають все, що працює в цій країні. Тому що як оті троцькі з маузерами, а грабить когось вони хочуть. Вони не вміють створити умови для того, щоб люди заробляли, щоб створювати робочі місця, щоб піднімати зарплати. Подивіться, коли вони зарплату піднімають. Вони внесли бюджет на наступний рік, там підвищення мінімальної зарплати у жовтні 22-го року. Тобто через рік на 200 гривень вони піднімуть мінімальну зарплату. А як людині цей рік прожити? Подивіться інфляція, подивіться ціни. А вони в жовтні наступного року на 200 гривень піднімуть зарплату. Так вони замість того, щоб піднімати людям реально зарплати, вони ще тим, хто живе і працює, вони піднімають податки, заводячи фактично в тінь і знищуючи все легальне. Чому? Тому що вони привикли жити нелегально. Пане тому, Олеже, вони а тут дозвольте у вас запитати. Мільйони доларів, і тому вони хочуть узурпувати владу, щоб не відповідати, і щоб їм далі отак сумками носили, крадуть на чому завгодно, на дорожньому будівництві, на кисні, на скрутках, на митниці. Чорт знає, на чому крадуть. Безсовісні, аморальні тіпи. От і хочуть і далі красти, не відповідати. Дивіться, ви кажете про відповідальність. Чи є у вас розуміння, хто має нести відповідальність за провальну
антикоронавірусну програму, якої фактично в Україні немає. Антивакцинальну кампанію, яку так само провалили. Ви красномовно наводили цифри, які ми маємо за попередні дві доби. Понад 700 українців загинуло, на превеликий жаль, 27 тисяч померли. Це дані, знову ж таки, за попередню добу. Хто має нести відповідальність? Влада. Ті, хто сьогодні при владі. Ця відповідальність лежить на президенту Зеленському. У нього сьогодні сконцентрована вся влада. Оті цифри захворюваності, смертності і не повернутих уже, на жаль, життів, ото на совісті нинішньої влади. Оті чемодани грошей і крадені мільярди в українців, і зарплати в конвертах для слуг у парламенті. То все на совісті влади. І тому, коли вони сьогодні імітують, які зміни міняють міністрів, не міністрів міняти треба. Увесь уряд у відставку відправляти треба. І як мінімум дострокові парламентські вибори. Тому що коли 90% людей при цій владі стали жити гірше, чому ці люди далі повинні терпіти цю владу? Чому ця влада й далі повинна вести українців до бідності, а Україну до розвалу, до жебрацтва і до залежності? Подивіться, що робить ця влада. Вони беруть на себе зобов'язання вивезти з України ліс необроблений. Це вбити власну галузь і щоб знову почали вирубувати ліси. Вони беруть на себе зобов'язання закрити повністю вугільні шахти. Куди діти десятки тисяч людей? Де вугілля брати? Ми заходимо ону зиму в опалювальний сезон, за 30 років такого не було. Пусті склади на державних компаніях вугілля. І вони несуть за це повну відповідальність. Газу немає, вугілля немає, дерево, ліс хочуть вивозити. Ми платимо мільярди доларів за імпортний газ, за імпортне вугілля, за імпортні енергоносії. Що це за політика? Це політика, яка виганяє українців з України. Це політика, яка не дає можливості жити, працювати і заробляти людям в рідній країні. Хто за це відповідальний? Влада. Їм немає на кого кивати. У них більшість в парламенті. Їхній уряд, їхня монополія на правоохоронні органи, їхня парламентська більшість, яка голосує, як їм скажуть, із Офісу Президента. Їм ніхто не заважає. У них є всі можливості змінити країну. Подолати корупцію, забезпечити киснем лікарні. Створити умови для бізнесу, для нових робочих місць, щоб в людей була зарплата, робота і повний холодильник. Вони майже 3 роки при владі. Вони це зробили? Ні. Вони набили свої холодильники. Вони набили свої бездонні, як Маріанська впаде на кишені. Вони набили свої офшорні безподаткові рахунки, куди вивозять гроші, вкрадені тут в Україні. Але вони з кишень українців тільки витягли. Вони не поклали туди ні одного долара, ні цента, ні однієї гривні. Вони звідти витягують. Подивіться ціни в магазинах. Страшно підійти до тієї полиці. Цукор минулого року в цей час стоїв 15 гривень, сьогодні скільки? 30 гривень. Олія. В 5 разів подорожчала олія. Чому подорожчала олія? Тому що на олії сидить монополіст, олігарх Вірєвський, якому влада знизила податки. Тому що олігарх Вірєвський має групу в парламенті і голосує так, як треба владі. Українцям у 5 разів ціна на олію піднялась, а Вірєвському знизили податки. Порахуйте, скільки заробив. За цей рік мінімум 1 мільярд доларів Вірєвський, тому що він партнер корумпованої влади, заробив на цьому. Сьогодні в парламенті фактично немає монокоаліції. Пам'ятаєте, нам казали, о, партія, монокоаліція вперше в історії країни. Свіжо придання, але я вам скажу, нема вже монокоаліції в парламенті. Ця слуга своєї кишені не здатна провести ні одного рішення в парламенті без підголосування 2 олігархічних груп – Коломойського і Вірєвського. Так давайте говорити правду українцям, що сьогодні в парламенті створена нова антиолігархічна коаліція за участю слуги Вірєвський і Коломойський. От реальна коаліція, яка сьогодні керує країною. Слухайте, ви згадали зараз так само і не лише про ціни, хоча деякі народні депутати знають, де там сало по 20 взяти на Бессарабці. Хай покажуть, де брати. Хай би показали, я би сам пішов, правда. Але ще одна річ, про яку ви зараз згадали, і тут не до жартів. Зараз поясню, про що йдеться. Опалювальний сезон суне, та? Отже, цьогоріч він в Україні буде складним. Про таке заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль під час засідання уряду. Однак він зазначив, тарифи для населення підвищуватися не будуть. Що саме сказав, почуйте уважно. Ціни на газ в Європі на історичному максимумі. Ціни на вугілля зросли щонайменше втричі до минулого року.
Тому будемо відверто говорити, що осінньо-зимовий період буде складним, але уряд підготував декілька різних сценаріїв, аби ми все ж таки спокійно його пройшли. І ціна на доставку газу може зрости у 2, а то й у 4 рази. Підвищення цін вимагають облгази. Для людей це означає, що за кожен кубічний метр палива разом із вартістю газу та його доставкою в середньому будемо платити вже не 10, а 14 гривень. І це попри обіцянки влади не підвищувати ціни на тепло протягом цього опалювального сезону. Проте нацрегулятор заспокоює, поки що питання з підняттям цін остаточно не вирішено. Ну, я думаю, для аудиторії, для глядача важливий і принциповий кінцевий результат. Що він в підсумку заплатить і чи розуміє він алгоритм ось цього нарахування. З одного боку, прем'єр-міністр говорить про те, що тарифи не підвищуватимуться, з іншого боку, ми чуємо про транспортизацію. А яка різниця кінцевому глядачеві в даному випадку? Чи це буде транспортизація, чи щось інше, якщо він і так платитиме більше? І де брати? Абсолютно. Тим більше, подивіться, а бюджетні організації по чому купують? По 17 гривень сьогодні. А комерційні підприємства по чому платять газ за газ? Зайдіть на енергетичну біржу і подивіться. Вчорашні торги. 36 гривень за куб. До кого вони перекладуть всі ці витрати? На нас, на продукцію, на проїзд, на транспорт, на ліки, на хліб, на кондитерку, на все-все-все. Де використовують газ? Тому, коли прем'єр розказує, що не виростуть, він сам собі протирічить. У нього в одному реченні два протиріччя. З одної сторони, він каже, ціни на газ і вугілля у Європі на історичному максимумі, а з другої сторони, каже, для українців не виростуть ціни. Ребята, ви кого дурите? Україна що, споживає власний газ і власне вугілля? Ні. Ми де його купуємо? Ми купуємо його за кордоном. По яких цінах ми його там купуємо? Ми купуємо його по ринкових цінах. Так якщо ви купили газ по $1000, як ви можете продати мені його за $100? Хто компенсує різницю? Де ви візьмете гроші? Ви мали купувати цей газ дешевше влітку, коли ціна була низька, коли на рахунках Нафтогазу було $2 мільярди. Що вони зробили? Вони ці гроші проїли, забрали до бюджету. Все. А тепер купують дорогий газ. Далі. $3 мільярди ми отримали від Росії 3 роки тому, коли виграли суд Стокгольмського арбітражі. Де ці гроші? Де гроші? Чому вони не інвестовані у видобуток власного газу? Щоб менше купляти імпортний, щоб нижча ціна була. Чому вони не інвестовані у енергомодернізацію, у реконструкцію котельнень, щоб менше споживати, щоб знизити енергозатратність? Немає. Їх забрали до загального фонду державного бюджету для того, щоб залатати дірки і піаритися перед місцевими виборами, ленточки перерізати. А сьогодні ми в платіжках будемо за їхній піар платити космічні гроші. Більше того, вони прийняли такий порядок надання субсидій, ціни реально повиростали, а порядок надання субсидій не змінився. Тобто, умовно кажучи, раніше там ту ціну могло заплатити 5 людей, а сьогодні 1 людина. А для всіх інших повинні платити високі ціни. Їм субсидію дати треба. Тому я закликаю уряд не брехати українцям, а негайно змінити порядок надання субсидій, щоб кожна сім'я, у якої витрати на комуналку більше, ніж 10%, отримала автоматично субсидію. Вони знають про нас все. Є база пенсійного фонду, соціальних служб, податкової служби. Яких тільки служб не понастворювали. Не треба людині нікуди ходити. В комп'ютері натиснув одну кнопку, і про кожного знаєш, де що є. І доходи, і витрати. І коли доходи за комуналку більше 10%, автоматом призначити людині субсидію. Вони сьогодні цього не роблять. Вони повинні негайно внести зміни до бюджету і збільшити суму на субсидії. Тому що людей сьогодні, більше сімей, через зростання цін потребують субсидій. Вони цього не роблять. Іде зима, скільки людей голодає? Скільки людей, які з копійчаними пенсіями, зарплатами? Це тільки слуги там десь по 20 гривень говядину купляють. По 20 гривень собачу кістку ніде не купиш. Більшість людей ту говядину купляє по 100, по 120 гривень. Ну, це невідомі. І таку ще поганеньку говядину. Де їм взяти гроші, щоб купити ту говядину? Це уряд має подбати про цих людей, про ці сім'ї. Соціальні служби на облік повинні взяти всіх тих, хто голодає. Ви знаєте, скільки в країні людей голодає? За інформацією Організації Об'єднаних Націй, 15% українців голодають. Як це може бути в 21 столітті на такому чорноземі, на такій землі голодати?
Тому що влада така недолуга. То електрики немає, хоча можемо повністю себе забезпечити електрикою. З їхньою політикою довели до того, що ми імпортуємо електрику. Вони з такою політикою доведуть, що ми без хліба залишимося. З рекордними врожаями залишимося без хліба. Тому треба обов'язково соціальні служби повинні інвентаризувати, взяти на облік усі багатодітні, всі малозабезпечені сім'ї і продуктові пакети, хоча б раз на два тижні, щоб принести, щоб людина з голоду не померла. Бо в нас, крім коронавірусу, ще будуть помирати з голоду і холоду. І це найбільший позор для цієї влади. Вони не помирають, вони можуть тільки вдавитися від своїх мільярдів, які грибуть і грибуть і грибуть. А більшість людей, на жаль, можуть дуже погано себе почувати, м'яко кажучи, у цих умовах, коли ціни зростають, коли холодно, коли економлять на комуналці, батареї виключають, збираються по селу. Я ж знаю, як в селі люди живуть. Єдиний політик, який знає життя села, ну, це я. Це ми бачили особисто, правда. Так от, люди, щоб ви знали, раніше всі, кожен у хату газ проводив, да? А сьогодні грошей за газ нема платити. Що роблять? По вулиці сусіди, троє-п'ятеро сусідів, збираються в одній хаті, усі інші хати закривають, газ виключають, збираються у сусідки, в тьоті Мані чи у Петра, у хаті, і п'ятеро живуть в одній кімнаті, щоб зиму пережити і менше заплатити за комуналку. У літній кухні переїжджають, там, де груби дровами паляться. Ну, дрова теж сьогодні дороге задоволення. Через цю дурнувату політику влади сьогодні машина дров 7-8, а є і 10 тисяч гривень. Село сходиться в одну кімнатку, дихають там, як у Бухенвальді, один одного гріють теплом власного тіла. Отак прижимаються один до одного в шубах, і так сидять і сплять, щоб зігріться. Слухайте, і щоб зекономити копійку, яку сьогодні з них витягують. Насправді от до чого довели. Пане Олеже, проблема буде не тільки з вартістю газу. Ми зараз маємо енергетичні проблеми. Давай, Олеже, ми з тобою нагадаємо, що нас чекає, що ми пережили цими днями. Днями Білорусь та Словаччина поставили електроенергію в Україну. Аварійну допомогу в сусідніх країн запросило Укренерго. Це одноразова допомога, зазначили в компанії. Про довгострокові контракти не йдеться. Я нагадаю, що в травні регулятор заборонив імпорт в Україну білоруської електроенергії до 1 листопада. Втім, заборону далі не продовжують. Ну і Україні не потрібні кіловати з Росії та Білорусі. Компанія ДТЕК Енерго вимагає від Укренерго спростування інформації про те, що компанія розбалансувала енергосистему держави, через що довелося просити струм у Білорусі. Закиди на свою адресу відкидають. Їх вважають спробою перекинути провину за провал енергополітики на приватний бізнес. Ну і компанії теж нагадали, останніх 3 місяці працюють понад планом. Намагаються компенсувати простій державних теплоелектростанцій, завезли в країну більше 300 тисяч тонн вугілля, ну і частину віддали державним ТЕС, не вимагаючи оплати до кінця зими. Ось ця ситуація з зверненням до Білорусі та Словаччини, вона все ж таки разова, чи це буде постійна акція, без якої ми не зможемо? Ні, на превеликий жаль, це ми і всім тепер будемо вимушені жити. Ми коли пройдемо цю зиму, то я вам скажу, що це не завдяки владі, а всупереч всьому тому, що робила влада. Я і в цій студії, і в багатьох інших, де запрошували, два останні роки попереджав і говорив про те, що некомпетентне, корумповане, ручне управління енергетикою приводить до того, що влада просто вб'є українську енергосистему. Вони як почали це робити у 2019 році, коли внесли зміни до закону за ініціативою фракції партії влади «Слуги народу», і запустили в Україну російсько-білоруську електроенергію. З цього і почався колапс. А друга причина цього колапсу – корупція. Коли партньору нинішньої влади Коломойському віддали на розграбування енергетичну систему і, зокрема, державну компанію «Центренерго», яка до 2019 року була прибуткова, після того, як там Беня похазяйнував, вони он пусті склади стоять. І їх ДТЕК тільки рятує, дає вугілля, бо якби не давав, то взагалі б нічого там не було. Тобто 2 роки системно добивали, навмисно добивали енергонезалежність країни, щоб повернути Україну в залежність від Росії. І на превеликий жаль вони досягнули цього результату.
Я із болем це констатую, тому що реально ми сьогодні надзвичайно уязвимі. За всі 30 років не було такої залежності енергетичної, як сьогодні. А скільки сотень тисяч людей залишилось без роботи? Скільки сімей залишилось без куска хліба? Скільки десятків, сотень тисяч українців поїхали в Польщу на полуниці? Тому що влада тут, як бачуха, виганяла так ногою, під зад виганяла і шахтарів, і енергетиків, і будь-яких інших робітничі професії, як отак виганяли під зад із України, їдьте кудись, замість того, щоб робити все, щоб в Україні люди жили нормально і працювали. Тому, коли зараз вони шукають крайніх, що хтось там винуватий, що Україна не може без російсько-білоруської електрики пройти зиму, вони винуваті. Їхня корумпована, некомпетентна політика винувата в тому, що Україна перетворилася на споживача електроенергії. У нас 5 атомних станцій, задумайтесь на секунду, десятки теплових станцій. До 2019 року, до того моменту, коли при владі нинішня партія прийшла, Україна не лише повністю забезпечувала себе електроенергією, у 2019 році Україна продала за кордон на експорт електроенергії на 600 мільйонів доларів. Ми заробляли, ми повністю забезпечували себе і заробляли до бюджету, заробляли для того, щоб українці працювали в Україні. Оці некомпетентні, корумповані ідіоти, які сьогодні керують країною, вони за 2 роки перетворили нас на енергожебраків, на енергопопрошайок. Коли ми повинні йти або до Лукашенка просити електроенергію, або вони нам будуть заводити електроенергію через якісь офшорні прокладки, щоб ховати там знову вкрадені в українців гроші і не платити податки. Тому те, що відбулося за останні 2 роки, системне знищення енергонезалежності країни, системне знищення енергосистеми України, це повинно бути предметом наймасштабнішого антикорупційного розслідування. Тому що тут не тільки корупція, тут і державна зрада. Тому що якщо ми сьогодні вимушені, щоб не було віялових відключень, іти просити в Росії, в Білорусі, що вони виставлять нам взамін? Політичні вимоги. Тому що для Росії енергетика – це завжди зброя, це завжди продовження політики. І Путін свого добився, і українська влада допомогла Путіну добитися його мети. Ну, з іншого боку... повернути Україну у повну залежність від Росії. Тому я хочу сказати українцям, ми знаємо, що треба робити наша команда, радикальна партія. Ми знаємо, що треба робити, щоб виправити цю ситуацію. Щоб Україну об'єднати з європейською енергосистемою. Щоб запровадити в Україні прозорі, чесні ринкові умови для діяльності на енергоринку. Ми це зробимо після зміни влади. І ми притягнемо обов'язково до відповідальності тих, хто довів до колапсу енергосистему і хто вкрав в українців майбутнє у рідній країні. Зараз давайте повернемося, напевно, з того, з чого ми починали. Це ось це інтерактивне опитування нашої аудиторії. Тому що, ну, знаєте, ми от там тривалий період, вже перебуваючи у цій великій студії, у великому павільйоні, розуміємо, що динаміка, вона залежить від того, про що говорять в студії. Та, це абсолютно пов'язані речі. Те, що є зараз. Отже, питання, ще раз нагадуємо тим, хто приєдналися щойно. Чи готові ви стати міністром, міністеркою, можливо, та взяти на себе відповідальність? Ось ця друга частина речення, вона є так само тут принциповою, що маємо до цього, от ви бачите, на очах просто змінюється. 30% кажуть, так, готовий, готова, 70% натомість ні. Ну, слухайте, відповідальність, навіть люди, які просто дивляться, 30%, моє суб'єктивне враження, це теж багато. Це великий потенціал, навіть 30%. Ви сядете у літак, де за штурвалом у кабіні пілота сидить людина, яка вперше туди сіла. Ну, очевидно, у вас трансатлантичний рейс, ви летите над океаном, і ви чуєте повідомлення із кабіни пілота. Шановні пасажирі, ви знаєте, я тут випадково забрів у цю кабіну, шукав, де туалет, і замість туалета зайшов в кабіну пілота. І не знаю, на які кнопки нажимати, підкажіть. Я думаю, що ви проклянете той день і час, коли ви сіли в той літак. Ви віддасте свою дитину до вчителя на англійську, якщо він 2 слова ні в зуб ногої. Ви віддасте своїх батьків до лікаря на операцію, який вперше в житті тримає скальпель. Ні.
Очевидно, так чому ви країну хочете віддавати некомпетентним, аморальним, корумпованим ідіотам? От саме тому сьогодні масове безробіття, масова корупція, енергозалежність, втрата позицій на міжнародній арені, повна окупація на внутрішньому ринку, відсутність перспективи для бізнесу, для робочих людей, оббирання пенсіонерів, відсутність кисню у лікарнях тим, хто його потребує. Це все наслідки того, що країною керують некомпетентні, корумповані, аморальні ідіоти. Тому, коли ти йдеш чи в міністри, чи в депутати, чи тим більше в президенти, ти повинен розуміти, що ти відповідаєш за долю багатомільйонної нації, що від твоїх рішень залежить життя українців, мир в Україні, свобода українців, робочі місця українців, добробут українців. І це треба бути компетентним, підготовленим, професійним і адекватною людиною. Радикальна партія. Я, як лідер радикальної партії, готовий брати на себе відповідальність. Ми для цього знаємо, маємо і знання, і компетентність, і внутрішню силу. Тому після наступних парламентських виборів, коли радикальна партія повернеться до парламенту, ми сформуємо нову коаліцію, ми візьмемо участь у формуванні нового уряду. Якщо складуться зірки і буде підтримка українців, я стану прем'єр-міністром України, і ми будемо проводити радикально іншу, ніж сьогодні, політику. Щоб не 90% бідних було, як сьогодні, а щоб 90% українців жили достойно. А 10% корупціонерів, глитаїв, хабарників, хапух по тюрмах повинні сидіти, а не багатіти на горі людей.